450 тисяч внутрішніх переселенців нині живуть на Закарпатті. За час Великої війни ця область прихистила чи не найбільшу кількість українців. Як закарпатці турбуються про переселенців, Світлана Ковбиця розповість. Тетяна із Слов'янська живе у величезній спортивній залі Ужгородської школи. На підлозі матраци її доньки та двох онучок. Від війни вона втекла вдруге. Цього разу евакуаційний потяг довіз до Ужгорода. Ми вдячні школі, в якій опинилися. Всі до нас відносяться дуже гарно. У школі для переселенців облаштували 70 місць. Спочатку батьки учнів знесли сюди все, що могли. Потім гуманітаркою допомогли партнери з Чехії. Навчальний заклад був не пристосований для проживання людей. Тому тут встановили душову кабінку, переобладнали туалети, встановили дві пральні машинки, сушарку для одягу. Благодійники для кожної сім'ї привезли шафки. Ми робимо все для того, щоб більш-менш вони були обізнані. Переселенці самі дбають про чистоту, а от доступу до кухні немає. За плитами господарюють шкільні кухарки, які тричі на день годують своїх гостей. Сьогодні по запаху ви відчуваєте каша гречана, курка, м'ясо натуральне, узвар, салатик і суп із зеленим горошком, овочевий суп. А це Ужгородський спорткомплекс. У двох величезних залах, де до війни проводили змагання, на підлозі сплять майже 360 людей. Було 650. Тут цілодобово чергують волонтери, роздають одяг та найнеобхідніші речі, а також талони на безкоштовне харчування. Є в нас декілька ліжок, на яких ми розмістили людей похилого віку або з інвалідністю. Легкий фастфуд у нас – фрукти, овочі, молоко, чай, кава. Евакуйованим надають психологічну допомогу. Турбота закарпатців цілюща, зізнається Олена з Харкова, яка два місяці прожила у бомбосховищі. Дуже страшно було йому там сидіти психологічно, тому виїхали, щоб хоч як-то чуть-чуть відійти від цього, і мамі потрібна медицинська допомога. У спорткомплексі лише одна пральна машина, тому благодійники відкрили безкоштовну пральню. Мені дуже зручно було це сюди приходити, бо мені немає змоги попрати вдома речі, то я з задоволенням сюди прийшла. Соціальна пральня працює щодня. Засобами для прання допомагають благодійники з Австрії. Наразі в нас велика досить черга. Люди по декілька місяців не мали можливості прати одяг. Нині на Закарпатті живе майже 450 тисяч українців, що втекли сюди від жахів війни. 60 тисяч із них прихисток знайшли в Ужгороді. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.